це перейшли. Ну, це одне поле, це вже друге поле, тут і власники різні. І ми тут через отакі. Ну, нічого не буде. Так що, це так. Це отак ми і гуляємо. Да. З одного міста на друге переходимо та і все. Ну, це у нас як підстоп, да. Стали ми, щоб їсти траву. Ну, вже не так ми нервничаємо, коли гудить сирена, але все одно це для нас не дуже весело. Да, тому що, ну, кому це гарно, як отаке відбувається? Да.